Ну що, 12-та година, і зараз прийшов час поговорки. Від клуба «Будь реальним», і ви вже, може, її чули не раз, бо я завжди її говорю. А, звучить вона так. Кажуть, що розумні ті люди, які їздять на роверах, бо вони вміють правильно і раціонально використовувати свій час і ресурс. Ну, але давайте не будемо забувати про мудрих людей, які ходять пішки. Бо вони знають, що час і ресурс не завжди благорозумний. То є від клубу «Будь реальним», і я як представник мусів то сказати. Ну що, продовжуємо.